нас є взагалі унікальним інструментом, який в собі поєднує і точність, і силу. Вчилися перші речі в годинникарів і в ювелірів. Чому хірургія кисті насправді дуже важлива? Є приказка як без рук. Практично вся реабілітація йде через біль, і то контрольований біль. Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». Сьогодні спілкуємося про досить такий складний вид хірургії, що стосується людської кисті і її стабільної роботи без жодних травм. Про це сьогодні мені розповість хірург, завідувач відділення екстреної медичної допомоги Волинської обласної клінічної лікарні Микола Пемпко. Вітаю вас у студії. Вітаю. Власне, детальніше поговоримо, тому що напрямок досить таки складний, але для багатьох людей необхідний. Адже, як ми з вами перед ефіром поспілкувалися, що це може бути як внаслідок травм, яку людина отримала, так і десь щось і вроджено, що можна виправити і, звісно, полегшити людині рух усією рукою. Про що теж поспілкуємося, тому що, як виявилося, йдеться не лише безпосередньо про кисть і долоню. Власне, почнемо спочатку із історії. Чому, в принципі, хірургія кисті от, ну, лише починає, можна сказати, з'являтися і набирати обертів, в тому числі із кількості спеціалістів, які можуть робити подібні операції? Ну, хірургія кисті такий значний розвиток отримала саме в період Другої світової війни. Коли лікарі проаналізували, до хірургії кисті відносилися, в принципі, як до малої хірургії. І, як правило, коли було військовослужбовців поранення, ну, беремо за основу, був такий лікар Бунел, американський військовий хірург. Mm-hmm. Ось він проаналізував, що під час війни в хірурги більш досвідчені вважали, що кисть і поранення кисті – це є мала хірургія, і доручали лікувати таких поранених малодосвідченим молодим лікарям. Mm-hmm. Ось, і проаналізували, що виявилося, що дуже величезна кількість іде ускладнень геть до смертельних наслідків каліцтва, коли взагалі людина потім не могла себе обслуговувати. Люди задумали, що потрібно зробити для того, щоб це змінити. Відповідно, в зв'язку з розвитком асептики, антисептики, відповідного знеболення, технології в плані розвитку інструментів, шовного матеріалу, дозволило операційної оптики, дозволило, скажімо так, дуже швидко розвивати саму хірургію кисті. Це ж стосується Другої світової війни. А як зараз? Бо насправді, ну, я розумію, що навіть в Україні це ще от в процесі розвитку і набуття і світового досвіду, і якихось інновацій в хірургії. Ну, скажімо так, в Україні хірургія кисті набуває, скажімо так, системного характеру, хоча в нас є дуже багато лікарів, які займаються саме хірургією кисті, позиціонують себе як кістеві хірурги. Mm-hmm. Проте, наприклад, такої спеціальності окремо, як за кордоном кістєвий хірург, поки що, ну, в нас немає. Ось. Проте, скажімо так, наші лікарі, якщо враховувати в багатьох містах України, в багатьох клініках, стоять, скажімо так, на рівні з багатьма світовими, скажімо так, фахівцями, і багато в чому їм не поступаються, а враховуючи нинішні умови, в яких ми зараз живемо, враховуючи цю війну, і вже, скажімо так, в деяких випадках вони стають більш набувати цього досвіду. Це пов'язано з військовими травмами? Це пов'язано з військовими травмами. Ну, наприклад, мені пощастило весною бути в Австрії на стажуванні в клініці університету міста Грац. Ось, я познайомився з одним лікарем, доктор Гірш, ну, досить поважний лікар. Він, наприклад, важкі поранення кисті, важкі пошкодження там з шийного та плечового сплетення. Він мені сам признався, що він, наприклад, навчився, скажімо так, набув досвіду їх лікувати такого, ну, на високому рівні саме завдяки війні в Іраці.
де він лікував не тільки військовослужбовців, яких до нього присилали, а й лікував і цивільних, в тому числі дітей. Угу. Як вам вдалося за допомогою якого навчання все ж таки ось здобути і таку спеціалізацію, адже ви сказали, що в Україні, на жаль, окремого поки що ще немає. В плані, я так розумію, навчання безпосередньо навіть в медичних інститутах. Ну, скажімо так, хірургія кісті включає в себе, скажімо так, ну, для початку, хірургія кісті – це не тільки операція в ділянці, оперативне лікування не тільки в ділянці самої безпосередньо кісті, адже багато структур кисті, ну, які забезпечують роботу кисть. Кисть в нас є взагалі унікальним інструментом, який в собі поєднує і точність, і силу. Є, які вже починаються, грубо кажучи, від голови. Ті самі нервові закінчення. Далі багато м'язів, судин, вони йдуть вище кисті, вище ліктя. Тобто, ну, класично вважається, що хірургія кисті покриває ділянку до ліктя, включно з ліктем. Ось, хірургію кисті, в принципі, хірургія кисті в себе включає дуже багато спеціальностей. Це і ортопедія, травматологія, коли це пов'язано, наприклад, з проблемами з суглобами кисті, з кістками, з сухожилками. Це також і судинна хірургія, бо дуже часто, наприклад, при травмах пошкоджуються судини. Це також і нервові закінчення, туди нейрохірурги можуть включитися. Плюс все більше і більше кістєві хірурги працюють на таких дрібних судинах. Це включає в себе і мікрохірургію. Це в тому числі в деяких, скажімо так, центрах, де займаються прицільно хірургією кисті, є певні фахівці, які мають навики і можливості, наприклад, проводити ту ж саму реплантацію не тільки самої кисті, а, наприклад, пальців. Угу. Тобто імплант, який вживлюється в кістку, правильно? Ні, реплантація – це означає, що, наприклад, якщо людина, там, боронь Боже, випадково відрізала собі тим чи іншим способом палець, чи саму цілу кість, чи комплекс якихось тканин, то їх назад пришивають під відповідним збільшенням. Ось. І дійдемо до того, чому я вирішив, ну, скажімо так, кістєвий хірург – це потрібно, щоб людині подобалося. В першу чергу, це певна специфіка. Якщо візьмемо, наприклад, за основу історію розвитку хірургії кисті, то перші, скажімо, ті лікарі, які починали окремо виокремлювати в окрему спеціалізацію, таку хірургічно-медичну хірургію кисті, вони вчилися це, особливо ті, що займалися мікрохірургією, ось вони ці вчилися перші речі в годинникарів і в ювелірів. Тобто це як вони сидять, ну, як в операційній себе поводити, як використовувати інструменти, ну, взагалі, це цілий комплекс, який, ну, не дозволяє, це, скажімо так, специфічний, ну, характер. Кому що подобається, от є в мене таке хобі займатися хірургією кисті. Які ще курси вам вдалося відвідати, можливо, десь за кордоном, окрім Граца в Австрії? Ну, за кордоном по хірургії кисті мені тільки вдалося, на жаль, поки що ці курси від, але маю надію, що буду далі їздити, розвиватися. Ось. Але в Україні також є багато де повчитися. Декілька років тому я проходив мастер-клас по хірургії кисті і мікрохірургії від нашого інституту ортопедії і травматології з фахівці викладали. Декілька, скажімо, тиждень тому в Національному інституті Шалімова курси по мікрохірургії саме. Ось, бо постало таке питання, скажімо так, розвитку чому мікрохірургія, тому що дуже, скажімо так, під час поранень кістей, особливо в нинішній момент, настає такий момент, де є величезні, скажімо так, дефекти кісткові, там, сухожильні, особливо шкіри та м'яких тканин, які потрібно десь закрити, де використовується
вже пластична хірургія з мікрохірургією. Пластична хірургія, скажімо так, це не є просто, як люди собі думають, це якісь певні косметичні операції, де можна підправити собі ніс, груди і так далі. Пластична хірургія фактично використовується в всіх сферах будь-яких хірургічних спеціальностей. Пластико з грецької – це є, набуває форми. Тобто, грубо кажучи, є в нас певна проблема, дефект якась, де її треба усунути, значить, і люди знаходять методи, де можна, скажімо так, з одної ділянки тіла щось позичити, щоб функціонувало все тіло і замістити цей дефект, де він є. Власне, продовжу розмову в тому контексті, кому потрібна ця операція, в яких випадках потрібно оперувати кисть, окрім, звісно, пошкоджень, які вже конкретно трапилися, так як ви згадували про реплантацію, наприклад. Угу. Ну, крім травми, коли є банальні порізи з пошкодженням сухожилків, скажімо так, чому хірургія кисті насправді дуже важлива, є приказка як без рук. Mm-hmm. Тобто, якщо в людини не функціонує навіть, скажімо, в нас є дві руки, права і ліва, якщо вже навіть одної бракує, це вже дуже складно. Якщо дві, це взагалі катастрофа просто. Ось. Травми – це є пошкодження сухожилків, кісток, які відповідно треба оперувати, щоб людина максимально відновила функцію. Крім того, є дуже багато інших проблем, які пов'язані з хворобами, чи набутими, чи вродженими. Є вроджені вади, наприклад, може бути відсутність, наприклад, першого пальця. Угу. Може бути така набута вада, відсутність першого пальця. Ось тоді питання є, скажімо так, трансплантації того самого пальця, де використовують, як правило, там зі стопи беруть там другий палець чи частину першого і пересаджують його на місце відсутнього першого пальця на кисті. Mm-hmm. Ось є різноманітні захворювання, найбільш поширені, наприклад, так звана хвороба нота, так званий клацаючий палець. Тобто це стенозуючий лігаментит, з тих чи інших причин він розвивається в людей. Наприклад, пальчик зігнув і з великою напругою не може розігнути людина. Це закінчується потім блоком пальця. Або, наприклад, хронічний долонний фіброматоз. Це тобто, коли так звана контрактура Дюпітре на людині пальчики. Її тільки оперативно можна вилікувати. Що це відбувається, поясніть? Це, як правило, четвертий-п'ятий пальчик страждає, так зводиться, тут такі тяжі фіброзні на кисті появляються, які треба висікати, потім давати реабілітацію, щоб людина відновила свою функцію. Угу. Є дуже поширена, наприклад, така хвороба, яка називається тунельний синдром серединного нерва або синдром карпального канала. Чому зараз дуже часто багато людей працює, мають роботу з мишкою? Угу. Починаються проблеми, все починається з того, що починає терпнути якісь або такі несправжні відчуття, потім людина дивиться, зменшується м'язи кисті, втрачається чутливість, втрачається взагалі функція кисті. Теж тільки фактично оперативно виліковується. Ось. Уточню ще по декількох моментів, про які ми вже навіть говорили. Зокрема, про нерви. Ви говорили, що іноді повинна вже включатися навіть і така хірургія, щоб для відновлення нервів. Чи дійсно це завжди можливо? Тому що коли людина десь травмує кисть чи щось таке, дуже часто буває після операції, що їй складно рухати рукою. І іноді говорять, що це пошкоджений так, якийсь нерв. Чи це так само можна у вас відновити? Чи це можливо? Значить, скажімо так, відновлення нервів, це все залежить від того, на якому рівні пошкоджені ці нерви. Це залежить від, як вони пошкоджені, тобто з дефектом, без дефекту. Є нерви, які можна зшити, і вони відновлять свою функцію. Хоча тут питання теж, я в того самого доктора Гірша питав, він каже, от важко мені сказати, я вже давно цим займаюся, в нього чудові результати, але от каже, наприклад, ці самі пошкоджені нерви буває людям старшого віку або навіть похилого, він відновлює. І
каже, функція через рік-два відновлюється досить непогано, а буває, каже, людині молодого віку ніби здається, що в неї повинно все гоїтися набагато краще, і вони не відновлюються. Тобто, це можливо. Ось, скажімо так, ми працюємо в цьому напрямку, через те, відповідно, починаємо їздити на курси, де займаються оцею мікрохірургією, бо це, скажімо так, відновлювати нерва без операційної оптики, практично це неможливо, щоб зробити так, як потрібно. Тобто це має бути, крім бажання лікаря, хірурга, має він мати відповідні навики і мати, скажімо так, з допомогою чого це робити. Оптика – це мікроскоп, якщо це є, можна використовувати мікроскоп, є так звані бінокуляри, тобто такі лупи операційні, які збільшують там в 5-6 разів, це вже більше нерви, можна їх відновлювати. Мікроскоп там він вже збільшує відповідно в десятки разів. Якщо говорити про реімплантацію, наприклад, фаланга пальця, якщо трапилася вже така ситуація, що десь там, зазвичай це будівництво або щось подібне, там якісь ремонти автомобілів чи щось таке, як бути? Як бути із тим пальцем, який ушкоджений або взагалі, на жаль, вже окремо від тіла? В першу чергу цей палець, скажімо так, рана, яка утворилася після цієї травми, вже безпосередньо на кисті. Ну, беремо палець на кисті, і потрібно зупинити кровотечу. Як правило, кровотеча зупиняється просто накласти тиснучу пов'язку. Тобто, якщо є в людини, ну, таке рідко буває, що бинт під рукою. Якщо немає бинта, то бажано взяти там чи чисту хустинку, чи чистий якийсь шматок тканини і туго замотати. Як правило, ця зупиняється кровотеча. Цей, що є пошкоджений, наприклад, відчленований фрагмент тіла, палець беремо до уваги, підняти. І якщо там є грубі, скажімо так, там якесь болото, тирса, ще щось таке грубе, при можливості легенько забрати, але не треба його там дуже полоскати і так далі. Якщо немає можливості викликати швидку медичну допомогу, і потрібно дуже довго добиратися до лікарні, дуже довго, це декілька годин і більше. Скажімо, я думаю, що в принципі в нас в будь-яку лікарню є можливість добратися за 30, ну до години часу, навіть власним транспортом, якщо. То просто його загорнути в якусь чисту тканину чи в бинтик. А який час критичний? Якщо це довший потребує термін, то по правилах відчленовані фрагменти тіла транспортуються таким чином. Відчленований фрагмент тіла загортається в чисту стерильну серветку, по ідеї. Далі це кладеться в герметичний пакет, як правило, це там пластиковий чи целофановий. Ось після цього ще один цей герметичний, вже герметично закритий пакунок з відчленованим фрагментом занурюється у, скажімо, в ємкість або в пакет з водою, який також закривається, а тоді це вже занурюється в ємкість з льодом. Тобто має бути, тобто пакет занурений спочатку, він герметично закритий, відчленований фрагмент тіла, далі зверху пакет з водою, а тоді вже зверху пакет з льодом. Чому це робиться? Якщо, наприклад, зразу безпосередньо кинути в лід, все, що лід, він пошкоджує живі тканини, утворюються кристалики в клітинах, які пошкоджують самі клітини, відповідно, вже це неможливо. Потім, якщо і пришиється, цей фрагмент не відновиться. А якщо він далі в розчин також не можна кинути, бо відповідно відбувається мацерація. Ну, по-простому воно розкисає все, потім ці тканини нереально шити. А коли воно в сухому і є, скажімо так, між льодом і відчленованим фрагментом в герметичній ємкості відчленований фрагмент лід і між ними є вода, це буде приблизно температура нуль.
це найдовше дозволяється зберігати. Взагалі, реімплантацію, якщо безпосередньо пальців, можна виконати, в принципі, до 12 годин. Але це чим швидше, тим краще відповідний результат. Якщо там вже вище щось відчленовано, та кисть, де має м'язи, ну, це вже до 6 годин. Але це не означає, що ми можемо чекати 6-12 годин і тоді звернутися. Це означає, що вже на цей момент, в принципі, по ідеї, вже має відновитися кровообіг. Тобто завершитись операцію. Так. І, скажімо так, до реплантації втрачених фрагментів тіла є певні покази. Наприклад, це, скажімо так, по-перше, рубані і різані рани. Тобто, якщо це людині, грубо кажучи, десь затягнуло руку, перемололо, це вже неможливо зробити, ця втрачена частина тіла, на жаль, просто не відновиться, не приживеться. Далі, наприклад, це перший палець, це в дітей другий, третій палець. Тобто, якщо, боронь Боже, людина втрачає з 5 пальців 4, то, як правило, один, максимум 2 відновлюється. Ну, щоб ви розуміли, реплантація проходить це щонайменше 6-8 годин. Це дуже-дуже складно зробити. Я пропоную нам подивитися певні результати вашої роботи на знімках. Це не йдеться про реімплантацію, а чи можете детальніше розказати про цю травму? Це молодий хлопець звернувся з травмою до 2 місяців часу, який мав пошкодження. Ось спочатку лікувався консервативно, а потім на контрольних знімочках виявилося, що в нього є таке зміщення. Відповідно, людину не влаштовував, скажімо так, деформація цього пальця, відсутність її функції. Він звернувся до нас, провели йому, крім звичайної рентгенографії в 2 проекціях, ще комп'ютерну томографію, яка нам, скажімо так, в 3D-режимі дозволила доволі точно подивитись характер перелому і чи взагалі можливо щось провести. І після того провели оперативне втручання, це відкрита репозиція, внутрішня фіксація за допомогою мікропластинки з гвинтами, що дозволило, скажімо так, ранню реабілітацію і відновлення функції. Тобто це була пластина, яка залишиться, я так розумію, з людиною і на потім? Я дотримуюся такої думки, якщо імплант не заважає людині, тобто ця пластина, внутрішній фіксатор не заважає людині, то гострої потреби до додаткової операції, щоб видалити, я не бачу. Є такі ділянки тіла, може ті самі пальці, де вони людині, скажімо так, вона їх відчуває, постійно торкається і так далі, то вони звертаються в плановому порядку, тоді ці всі відповідно внутрішні фіксатори видаляються. Є ще те, про що ми з вами не обговорили, це ревматичні протезування пальців. Чи це своєрідна заміна фалангів, чи поясніть, будь ласка. Є дуже величезна проблема, дуже багато є хворих, які тривалий час хворіють ревматичними захворюваннями, наприклад, цей самий ревматоїдний поліартрит, і це все закінчується деформацією кістей по формі, скажімо так, ласт тюленя, викручують ці руки, і крім того, що це є косметичний дефект, це ще є і значне порушення функції. Працюють люди, скажімо так, над тим, щоб усувати оці проблеми. Як правило, це проблеми, скажімо, вже людей більш старшого похилого віку. Є такі методики, коли ці вражені суглоби, зруйновані, заміщуються так званими ендопротезами суглобів. Є спеціальні штучні суглоби для пальців кистя. В Україні, я наскільки знаю, ще поки що вони є не сертифіковані і є, скажімо так, певна проблема, наприклад, молодим людям їх не бажано ставити, бо, скажімо так, у молодих людей досить-досить значна фізична активність, навіть якщо людина не зайнята фізичною роботою, дуже часто ці імпланти мігрують, тобто вивихуються і створюють інші проблеми. Як правило, цю проблему усувають, скажімо так, людям більш старшого похилого віку з метою
тією, щоб людина себе змогла обслужити. Поїсти, відкрити, скажімо так, двері, подзвонити по телефону і так далі, і так далі. Зрозуміло. Наступне – це безпосередньо, напевно, реабілітація. Ви вже згадували про те, що навіть після операції іноді потрібно рік-два для того, щоб, ось, наприклад, м'язи і повністю всі рухи, нерви відновилися. Як це має відбуватися і чи є, знову ж таки, це в обласній лікарні як можливість вже після оперативного відновлення? Ну, я дотримуюсь цієї думки, безпосередньо займаюся хірургією кисті. Скажімо так, до недавнього часу в нас, на жаль, була така проблема, що коли хірург прооперує, вважалося, що вже має бути 100% результат. Ось, коли, скажімо так, пацієнти свідомі, наполегливі, вони бажають відновити функцію своєї кисті, вони постійно, періодично консультуються, там, наприклад, як правило, так як воно є з лікарем, який їх лікував. Ось, лікар показує їм певні вправи, які можна виконувати, вони це самі роблять, але це дуже реально, дуже важко. По-перше, дуже є природній страх собі нашкодити. Людина дуже боїться, щоб зробити щось не так. Вона не знає, з якою зусиллям докладати. Друга проблема, якщо брати ранній післяопераційний період та і взагалі післяопераційний період, є так біль. Людину болить і собі боляче дуже важко зробити. Тобто потрібно робити надмірні якісь навантаження, правильно? Скажімо так, практично вся реабілітація йде через біль, і то контрольований біль. Бо з одної сторони біль – це є сторож, він не дозволяє нам зробити, скажімо так, дурниці в плані перевантажити, зробити щось засильно, щоб ми, скажімо так, знов не зламали чи не порвали той сухожил. А з другої сторони треба знати, наскільки можна, з якою силою це робити, щоб був ефект. Бо якщо людина робить якісь елементарні коливальні рухи, то це не вдається. Ну і, скажімо так, фізіотерапевтичне лікування, яке в певних, скажімо так, моментах знімало запальний процес, набряк і так далі. Зараз ситуація, скажімо так, покращується, і покращується вона досить такими хорошими темпами. Тобто вже починають, вже зрозуміли, що, скажімо так, успіх хірурга – це фактично, якщо все добре, ідеально зроблено, це 30-40%. Більша частина – це, скажімо так, реабілітація і, в першу чергу, наполегливість самого пацієнта, який він… Тобто, є ситуації, скажімо, де важко щось виправити, а є банальні ситуації, коли, скажімо так, після операції значно кращий результат, ніж через 2-3 місяці після операції. Такі люди зверталися. Тобто, після операції, якщо там відновити сухожилки, людина собі рухає, потім починає щось боліти, починаються рубцеві процеси і, відповідно, наступають післятравматичні ті чи інші контрактури. Ось, кисть взагалі, вона в тому така унікальна структура, скажімо так, це дуже тендітний інструмент, який якісь важкі, значні травми, навіть не важкі, буває досить важко переносить. І за кордоном навіть є окрема спеціалізація, кисцевий терапевт, який керує оцими всіма процесами. Я думаю, в нас також так буде. У нас надовзі. І на сам кінець запитаю про пластичну, естетичну хірургію кисті. Чи із цим так само можна звернутися, наприклад, якщо в людини є десь просто чи від природи, чи десь через якийсь колишній там перелом, наприклад, фаланга пальців якоїсь не зовсім рівної форми. Чи це так само можна виправити? До цього потрібно підходити індивідуально. Звичайно, є певні проблеми, скажімо так, вродженого або набутого характеру. Є люди, які народжуються з більшою кількістю пальців, ніж вони, скажімо так, загально прийняті. Ось, є, на жаль, люди, які народжуються з вродженими вадами кисті, наприклад, їм бракує пальців. Тоді більше питання до функціонування цієї кисті. Є набуті вади післятравматичні.
Є вади, скажімо так, які пов'язані з якимись захворюваннями. Наприклад, в людини може бути різноманітні гангліони, це тобто вузлики підшкірні, які там, скажімо, там, чи це гігрома, це порожнина, це як з'являється, як правило, в проекції суглобів, наповнена рідиною, і вона, крім косметичного, виникає ще й функціональний дискомфорт, бо вона починає там десь тиснути на неї, десь спирається, вона болить, тисне на судинно-нервові пучки, заважає рухати. Є, скажімо так, різноманітні жировики, можуть бути якісь там мозолі, ну, багато. І дуже часто це можна виправити хірургічно. Вдячний вам, що ви відповіли на всі мої запитання. Я сподіваюся, що наші глядачі зможуть використати цю інформацію для себе із користю, відповідно, звернутися до хірурга, який займається безпосередньо кистею, і щось та й виправити, що це дійсно було необхідно і задавнено. Так як ви ось показували, наприклад, на знімку, що, на жаль, людина не одразу звернулася, коли це було необхідно. І, звичайно, успіхів у вашій роботі теж бажаю. Дякую, дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього матеріалу у соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!